Друзі, продовжуємо наш п'ятничний ефір Ukrainian Media Network. Нагадаю, що нас можна дивитися на YouTube в мережі ЛНР незабаром на Megogo, долучатися через соціальні мережі Facebook, Twitter, і так само підписуватися на телеграм-канал skripin.ua для того, щоб знати, коли у нас є ефір і хто у нас в гості приходить, зрештою, і для того, щоб бути постійно на зв'язку. Питання можете ставити так само мені особисто через телеграм @skripin, або телефонувати, або скайпувати UMN онлайн. Є такий скайп для ваших послуг. От, власне. Далі Юрій Береза, народний депутат у нас в студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Та ви так помінялися. Чому? З того часу, як ми бачилися. Чому? Не знаю, якось обдепутатствували. Ви помиляєтесь. Та чого ж я помиляюся? В чому я обдепутат? А ви сьогодні були в залі Верховної Ради? Так. Скільки було депутатів там? Ну, під кінець чоловік 30. А під початок? Під початок більше було, десь ну, до 300. Ну, 200 було. Так? Так. А куди вони потім діваються? От скажіть, що це за короткий робочий день депутатів? Можете дати мені пояснення? Ну, зазвичай в п'ятницю депутати збираються тільки для того, щоб подивитися на уряд, поставити неприємні питання. Або приємні для кого приємні, для кого неприємні. Взагалі регламент от стосовно п'ятниці, мабуть, він назрів для того, щоб його змінити. Тому що після перерви, короткої перерви з 12 по 12.30 практично в залі залишається ну, максимум 50 депутатів. І то тільки ті, хто записались на виступ. А ви були вже до кінця? Звичайно. Ну, якщо до нас прийшли, то так, бо депутатів спробуй піймай депутата називається. Нова забавка. А я вже за межами Києва. А я поїхав на округ. Ну, така відповідь. Та 14 березня запрацюю знову парламент. Для розуміння. Ні, я сьогодні, в мене сьогодні, я приїхав. 14 березня запрацюю. 14 березня. Роман, я сьогодні приїхав до вас, сьогодні в будинку кіно о 18.00 була презентація фільму «Лицарі неба, піски» про загиблих бійців з полку «Дніпро-1», які загинули під час 14-15 рік, під час війни на Сході. І ну, для мене це друга частина. Вже друга частина вийшла. Перша частина «Лицарі неба» і «Іловайськ». І друга частина – фільм документальний, історичний фільм. От сьогодні прибула презентація для Києва. Ну, це ви, окей, ви скористалися нашим ефіром для того, щоб сказати, що є такий фільм, його варто подивитися. Я вас почув. Я вам подарую диск. А де ж я його вставлю? Добре, флешку тоді. Тому... Можете дати лінк просто, якщо він в інтернеті. Ні, він в інтернеті не буде поки, до тих пір, поки він не пройде по всьому. Можна приховане посилання дати. Закачати, поставити тільки за лінком. Я досить не... Я вас навчу. Дякую. Це не складно. На YouTube заливаєте або на Vimeo і даєте по лінку або під паролем, або тільки для того, хто має лінк. Є така можливість. Але чи ви собі так уявляли депутатську роботу? Бо ми з вами знайомі, коли ми приїжджали свого часу в Дніпро, і у нас була, ви тоді громадський діяч був, такий активіст. Так. Ви так собі уявляли депутатську роботу? Ні. Для мене депутатська робота до сих пір, це, знаєте, от, те саме, я згадав, в 77-му році, після закінчення першого класу, тітка моя взяла мене за руку і відвела на вівчарню. І я з того часу по 3 місяці кожного літа працював в колгоспі. Шевченко писав мені 13 імен, але я пас ягнята за собою. А я в 7 років пішов працювати. І мені, наприклад, досить сумно і соромно перед своєю мамою і татом, коли я не знаходжусь на своєму робочому місці. Тому що вони... Ну, як я, люба дитина, гордість для батьків, вони обов'язково включають раду і кажуть, Юрко, а як ти себе вів? Тобто це... такий у вас контроль з боку батьків, так? І це, повірте мені... Цікаве відкривання сьогоднішнього дня. Чому? Ну, тому що ніхто з депутатів ніколи не казав, за мною дивляться мама і тато. І це для них, повірте, і мама там, вона досить з мене бере зобов'язання весь час, коли я їду до Києва, заїжджаю, вона каже, Юрко, тільки не бийся. Це не позорь родину.
У нас є подія дня. Ваша колега по парламенту, герой України Надія Савченко, поїхала в Ордло на окуповані території. От є відео, яке... Ну, запускайся ж відео. Це Life News, якщо я не помиляюся. Та є звук трошки. Там тріщить фотоапарат. Це повтор уже пішов, фактично. Ну от є відеосвідоцтво. Давайте дамо якусь характеристику цьому вчинку пані Надії. І у нас є опитування стосовно цього, це стосується наших глядачів. Як ви ставитеся до вояжу Надії Савченко в Ордло? І чотири варіанти відповідей. Це сміливий та гідний вчинок. Поїхав би з нею. Це другий варіант. Де вона купила цей тур? Це третій варіант. Нехай там і лишається. Це четвертий варіант. Прошу голосувати. Ваша відповідь. Четвертий. Нехай там і лишається? А чого ж так? Ну, дивіться, я після того, як вона повернулась з так званого полону, я мав з нею таку ґрунтовну розмову. І я до неї звернувся і сказав, що якщо ти... Ну, я глибоко був в цьому переконаний, що вона пройшла за стінки російської фашистської системи. І кажу, твоє завдання, саме основне, це врятувати всіх наших полонених. Тому що ти знаєш, ти відчула. І надважливо зараз, щоб ти поїхала на країни Заходу і скрізь розповіла про те, що ти пережила. І це допоможе нам повернути всіх наших полонених. Вона так подивилась на мене і нічого не зробила. Більше я з нею не розмовляв. Далі були тільки мої звернення до Служби безпеки про позбавлення її доступу до державної таємниці після її неадекватних дій. І ну, це було неодноразово. І позбавлення все ж таки її членства в комітеті. Це також було підписано. Я вважаю, що Надія Савченко на сьогоднішній день є небезпекою. В першу чергу для Комітету національної безпеки і оборони, тому що ті питання, які обговорюються на цьому комітеті, вони впливають на національну безпеку. Після конкретно цієї події я скажу, що моє глибоке переконання в тому, що, по-перше, ми повинні позбавити дійсно депутатської недоторканності. Вона герой України. Ну і що? Петро Порошенко їй вручив героя по ще раз кажу, послухайте, немає права ні герой, ні напівгерой, ні супергерой, немає права здавати національні інтереси. Цей вчинок для мене – це здача національних інтересів. Не більше, не менше. Пані Тетяна Рачкова сьогодні виступала у Верховній Раді, вона теж висловила позицію і певні вимоги стосовно цього вчинку. Пані Савченко, ну, принаймні, тоді ще не було документальних свідоцтв, але вони з'явилися пізніше. Послухаємо пані Рачкову, пряма мова. Я хочу продовжити свій виступ і доповісти про незаконні дії народного депутата Надії Савченко, свідками якої були військовослужбовці Збройних сил України повітряно-десантних військ. На цьому тижні вона була присутня на позиціях Збройних сил України і підбурювала військовослужбовців залишити свої позиції і прийти до Києва і зробити державний переворот. Я хочу їй нагадати про те, що стаття Кримінального кодексу, стаття 109, як підбурення до повалення конституційного ладу. І прошу вважати мій виступ депутатським запитом. Від свого імені і імені військовослужбовців я звертаюсь в Генеральну прокуратуру і в Службу безпеки України, щоб вони почали справу кримінальну по цьому факту.
Я те саме зробив сьогодні, буквально після виступу, те, що я почув у Раді, я зразу зробив запит Генеральна прокуратура, Служба безпеки, МВС про оцінку, правову оцінку діям Надії Савченко. І я думаю, що от зараз насправді момент істини в тому, що пані Надія в понеділок заявила про складання себе депутатської недоторканності. І перевіримо на не словом, а ділом, як це буде зараз закінчитися це все. Я не знаю, як закінчиться. У нас є опитування, хочу нагадати, яке стосується цього вчинку Надії Савченко. Вона поїхала на окуповані території, зокрема, я так розумію, в Донецьк. Якщо я не помиляюся. Макеївку. Макіївку? Макіївку. Як ви, ну, це там, де Джміль літав і прилетів до Гіві? Так. Може, вона поїхала покласти квіти? Можливо. Ні, це здача національних інтересів. Це, пан Роман, я, от, ви знаєте... Так, а що у нас не здача національних інтересів? У нас пан Медведчук на контакті з Путіним. І літає прямим рейсом. Ні, плюс там, ви ж бачили, хто її супроводжував. Рубан. Так, Рубан, званий. Там, да, вона з Рубаном поїхала. Це ж одна команда. Медведчук. От, ну, це так, один я кажу, де ж здача, якщо Рубан вже 3 роки їздить туди і постійно ніби привозить наших полонених. Я Рубана вигнав штабу надзахисту ще все в липні 2014 року штабу надзахисту в Дніпропетровській області. Тому що він так, такі речі розповідав. Які речі розповідав? Ну, наприклад, що Бєс – це гарна людина. Він тільки... От... Бєзлєр, маєте на увазі, так? А, так. Бєзлєр, так. Да. А потім Бєзлєр убивав бійців полку Дніпро-1 під Новоазовськом, відрізав голови. Це, ну, для мене немає, розумієте, от, що Надя Савченко зараз, що Рубан, що Медведчук – це ворог. Для мене особисто це ворог. Але це ж не... з волі президента Медведчук контактує. Ну, я думаю, що вам потрібно поставити питання президенту. Як? СМС-ку написати? Ну, можливо, через звернення, через інтернет, через петицію. Ви, депутат, у вас більше повноважень, ніж поставити питання президенту. Повірте мені, стосовно Наді Савченко і стосовно цих всіх подій, я окремо ще, це треба... Все ж таки, щоб не виглядати потім, знаєте, смішним, я зараз попросив свідчення, де, як, чому, зберу от всі факти, весь фактаж, і потім буде моя... Ну, каже, що вона приїжджала на позиції під аеропортом, під ДАПом, і вчора закликала припиняти війну і йти воювати в Київ. Це також я перевіряю зараз. Ну, нема свідчень. От в чому я кажу, відео просто, свідчень немає. Я просто це перевіряю, пан Роман. Ага. І повірте, я не буду про це мовчати. Як Надія Савченко сама пояснює свої вчинки? От є цитати, її пост на Фейсбуці був. Зачитаю зараз, як тільки з'являться ця, так би мовити, цитата на екрані. Прошу всю Україну підтримати мене, як підтримували мене тоді, коли я була в полоні. Я зараз свідомо пішла на ризик своїм життям, щоб визволити наших українських полонених і довести гуманітарну складову мінського процесу до фіналу. Прошу підтримки в Україні і світу. Мені дуже нелегко, але я борюсь. Надія Савченко. Ще раз дивимося, значить, як під загрозу поставлене життя. Як бореться Надія Савченко? Ось під загрозу поставлено, вона входить в загрозливі двері. Там летять снаряди. Виходить з загрозливої машини. А що там написано? Ок, що це? А, офіцерський корпус. Це корпус, це Рубан. Ось загрозливо, загрозливо поруч з нею йде дівчина в рожевій курці. І в білих чоботях. Надя пригнічена. А Рубана, так, ми не бачимо, пустили або не пустили Рубана. Я бачу, що це Рубан, але не видно, пустили або не пустили. Я думаю, що зараз їй просто треба відробляти те, що зробив для неї Медведчук. Це проект, от їй треба робити те, що говорить темник нашої сучасності.
пан Медведчук. Не більше, не менше. У мене питання. Ну, і там, можливо, це правильно, коли Україна захищає своїх полонених, будь-що, але це дуже, дуже вибірково відбувається. Чомусь. Тобто про Надю Савченко говорили, зараз Сенченко і Кольченко, та? Правильно я прізвище сказав? І вони попросили, нас не треба звільняти, ми не хочемо бути такими заручниками ціною там якихось поступок, щоб нас звільняли. Це була заява. Всіх решток взагалі не згадують. Надю Савченко просто про це так говорила активно. Юлія Володимирівна Тимошенко використала як пробивну силу. Трамплін Верховну Раду. Надя ж не, більше не у Юлі в обіймі, так? І, ну, тобто, в чому блюзнірство української політики? Поставити собі в список ув'язнену, яка, ми не знаємо, яка вона. Там сьогодні заголовки про Надю Савченко «Куля дура». Це найпоширеніше в мережі. Причому це в статтях, які є аналітичні вже. Не просто так, як допис на Фейсбуці або в Твіттері. Така характеристика. Тобто, чи нам треба бути обережними, чи нам треба будь-якою ціною визволяти полонених. Чи якась має бути інша політика, тому що з полоненими у нас пов'язана блокада окупованих територій. Я не думаю, що з полоненими. А як? А з чим пов'язано? Ні, у них вимога звільнити полонених. Вимога номер один. Друга вимога, сьогодні Володя Парасюк був на зв'язку на початку програми. Друга вимога – ухвалити закон про окуповані території. Так закон ухвалюється в стінах Верховної Ради. Так, тільки комітет не підтримав. Який? А хто профільний комітет? А хто очолює комітет? А хто очолює комітет? А хто комітет? А хто? Ну, поясніть, я не знаю. Єгор Соболєв. Так. І вони голосували по самопоміч за, але Народний фронт і БПП не підтримали цю пропозицію. Ну, я... Комітет. Відбулося голосування, і комітет не підтримав. Голосів БПП і Народного фронту не було за закон про окуповані території. Так що Єгор може очолювати хоч 10 комітетів. Але є голоси в залі. Ну, ви думаєте, що якщо Єгор поїде на схід, то голоси з'являться? Чекайте, я не так поставив питання. На що ви говорите, ви думаєте? Я так не думаю. Я вас запитую. Немає підтримки Народного фронту і БПП стосовно закону про окуповані території. Чому? Відверто, ну, мабуть, якби я був в комітеті, мій би голос... Ні, ви як народний депутат можете відповісти. А я відповідаю як народний, я не є членом цього. Ви за ухвалення закону? Я за ухвалення закону про окуповані території. Я за ухвалення закону про спецконфіскацію. От дивіться, у нас комітет проходить закон про спецконфіскацію, доходить до зали і не голосується. Це, ну, на жаль, реальність Верховної Ради нинішньої. Закон про спецконфіскацію потрібен? Гроші я не хочу. Ні, ви мене не запитуєте. Ні, я кажу, потрібен. Але, на жаль, голосів не знаходить. Поясніть тоді, як народний депутат, ви ж там спілкуєтеся з вашими колегами, чому такий спротив іде ухваленню закону про окуповані території? Ну, от, зокрема, про цей закон. Я не про спецконфіскацію, зараз про окуповані території. Що це за фобія? Що нас уряд переконує, що... Треба і торгувати, і вугілля возити, і що у нас величезна загроза фінансовій стабільності, гривні. Ну, вона ж не тільки йде з окупованих територій. Ні, я, на жаль, не є спеціалістом цього закону. Я все ж таки... Ну, ви ж кажете, я за, але... Ні, я за, якщо він винесеться в залу Верховної Ради, я за нього, звичайно, проголосую. Ну, може бути різні варіації, розумієте? Цих варіацій законів було вже кілька про окуповані території. Як ви вважаєте, чому... Фактично, пропрезидентська фракція не підтримує де-факто. Чому Народний фронт не підтримує? Ну, насправді, я знаю позицію Народного фронту про те, що все ж таки ми за заборону, повну заборону торгівлі і закриття, повністю закриття окупованих територій. Володя Парасюк вам попросив передати, що Дніпро-1 на Банкову служити Порошенку ви повели, і це далі він слів уже не зміг добрати, що це. Ну, на його думку, я так розумію, що це ганьба. Володя просто, ну, ви знаєте, от останнім часом, я думаю, що це або захворювання, або весняна хвороба. Ну, по-перше, Береза не має відношення і до команди полку Дніпро-1. Полк Дніпро-1 є в підпорядкуванні міністра внутрішніх справ. І він віддає команди. Тому що якби народний депутат, якщо Володя не володіє ситуацією,
підпорядкованості, ну, мені жаль його. Я лише переказав, ви відповідаєте. Я вам просто кажу, що на сьогоднішній день Полудніпро-1 є повній підпорядкованості міністра внутрішніх справ. І Володя завжди відрізнявся тим відсутністю дисципліни. От, на жаль, вся історія перебування в полку Дніпро-1 – це боротьба, моя боротьба з ним, як з героєм Майдана, який собі дозволяв, ну, більше, чим мог би собі дозволити рядовий боєць. Це проблема завжди була. Кажуть, що мені треба виправитися, що Сенцова, не Сенченко. Ну так, Сенцов і Кольченко. Сенцов, так. Так. Ну, я б міг поплутати, я ж такий. І тому, все ж таки, Володя гарний хлопець, перспективний, але досить емоційний. Ну і що? Це є проблема. Так ви не підтримуєте блокаду цю? Я підтримую блокаду повністю, але з боку держави. Ну, а от зараз вони блокують. Я скажу, що, знаєте, лукавлять народні депутати, в тому числі народний депутат Парасюк. Підставляючи ветеранів АТО, кидаючи їх на рейки, знаючи, що якщо будуть якісь заворушення, вони відповідають, не понесуть ніяку відповідальність, як народні депутати, а використовуючи учасників АТО, ветеранів АТО в першу чергу, для цієї блокади. Моє глибоке переконання, що на сьогоднішній день потрібно заблокувати повністю територію, але офіційно, і це повинно зробити керівництво держави. Ну, а для цього треба ухвалити закон. О, от знаєте, питання в тому, що я говорив і Володі, і представникам самопомічі, що давайте все ж таки пропонуйте закон той, що я насправді скільки не просив авторів, кажу, дайте подивитися, щоб я міг, хоч я міг прочитати. Але, на жаль, я цього не так, того варіанта, який остаточний, я не побачу. І навіть первинного варіанта не побачу. Ну, це ж не може бути таке. Про Комітет національної безпеки чи Березу не непокоїть Льовочкін Сергій Володимирович, член комітету? Мене не тільки Льовочкін, от ви знаєте, я є... Це запитує Володимир Карпус. Льовочкін, слава Богу, він там був всього два рази на засіданні комітету. Він приходить тільки під камери. Коли заходять 2-3 камери телеканалу «Інтер», він зайшов, знявся під камери і пішов. І, ну, для мене це ганьба, те, що Льовочкін взагалі є членом комітету. Там ще є Богуслаєв, такий самий кадр, яким коло комітету робити навіть нема чого. Тому що той є представником п'ятої колони, що той. Я повертаюся до закону про окуповані території. Ну, ви ж знаєте, що немає голосів та з боку президентської фракції. Як кажете, що фракція Народного фронту підтримує, то на комітеті вона не підтримує. Представники цієї фракції на комітеті профільному не підтримують. Що може бути стимулом для того, щоб цей закон було ухвалено? Окуповані території названо окупованими. Якщо ви виступаєте за закриття цього кордону. Так само я розумію, що закриття з Росією кордону, так. Та? Припинення дипломатичних взаємин. Та. Що може бути чи компромісом, чи стимулом для того, щоб Верховна Рада врешті-решт ухвалила цей закон, і українці перестали жити в світі дуалістичному, коли війна називається АТО і так далі. Ну, тобто це вже така заїжджена трошки тема, але події говорять про те, що треба визначатися ось уже, а не їхати до 14 березня і не працювати народним депутатом. Тобто ми цей закон не побачимо до 14 березня, як мінімум. В середу на комітеті нацменшин розглядався мій закон. Я пропонував про заборону в'їзду на територію України із окупованих територій Донецької, Луганської, Криму і Придністров'я. Заборону реєстрації автомобілів з реєстрацією Росії, то ви знаєте, мене так в пух і прах комітет нацменшин, який, ну, досить поважні люди представляють, і Рефат Чубаров, і Мустафа Джемільов, вони не підтримали мій закон. От, сказали, що ні, це не так. Це припинить і не дасть надію тим людям, які залишились на окупованих територіях. Я продовжу. Угу. І
От є один момент. Ми повинні як нація, не тільки народні депутати, як нація повинні чітко зрозуміти, на мою думку, про те, що ми хочемо далі. Ми чітко повинні зрозуміти, що дипломатичним шляхом, наприклад, Донецьку і Луганську область ми не повернемо. А президент говорить протилежні речі. Послухайте, президент, що тільки дипломатичним, він і Крим, і Донбас. Він має на це право, на те він президент, і він несе за це відповідальність. І думка народного депутата Берези. Інший варіант, як хорватський, повернення Донбасу не існує. Інший варіант, чим хорватський, повернення Криму не існує. Потужна армія, яка спроможна вийти на адміністративний кордон з Росією, закрити цей кордон, перекрити, окопатись, тримати. І повна поліцейська операція по зачистці території. Ми без цього... Розшифруйте, що таке поліцейська операція по зачистці території. Ну, це для глядачів і для мене теж ясна річ. Ну, давайте так. Я все ж таки повторюю, є досвід Хорватії. Коли частина її території перебувала під протекторатом або захоплена була Сербія. Угу. 3 роки Хорватія накопичувала сили. Потім декількома масштабними ударами вони вийшли на адміністративний контроль і зачистили від бойовиків, сербських бойовиків свою територію. Те саме очікує нас. Виявлення сховок зброї, боєприпасами, виявлення бойовиків безпосередньо. Другий момент, той, що далі продовження цього, це все ж таки прийняття закону про громадянство, про позбавлення громадянства за сепаратистську діяльність проти держави України, за вбивство або заклики до вбивства українських громадян. Без цього ми нікуди рухатися не будемо. І навіть коли ми вийдемо на кордони, то це нам нічого не дасть. Я хочу привести приклад невеликих, але успішних держав Прибалтики. Вони чітко зробили декілька речей. Вони не надавали громадянство п'ятій колонії. Це не громадяни були, aliens. А в нас вже надали. Надали. І от нам зараз треба їх позбавити. Без цього... В якийсь спосіб. А нам допомогла Росія в цьому, коли визнала паспорти ЛНР, ДНР. І ми чітко повинні відфільтрувати після того, як ми вийдемо на кордони. Нам чітко відфільтрувати цих всіх громадян, хто прийняли громадянство. Як ви дізнаєтеся, як вони прийняли? У них український паспорт зберігається? Ні, так насправді... Може, у них є вже російський паспорт? Насправді, соціальні мережі – це якраз той момент, де можна задокументувати ті чи інші моменти. Як палили українські паспорта, як отримували... ЛНРівські, і бази ті всі є. Це робота спецслужб. Готувати. У нас є ще відео, як Надя Савченко, значить, приїхала, і там навіть є її пряма мова. Так що ви потерпіть, і я потерплю. Подивимося трошки. Знаходжуся на окупованій території України з єдиною метою – витягнути наших полонених. Я прошу українців і спільноту світу підтримати наших хлопців, так як підтримували свого часу мене, коли я знаходилася в в'язницях Кремля. Я закликаю лідерів нормандського формату здійснити обмін всіх на всіх, який був ними підтверджений. Брифінг закінчений. Далі, розкажіть, будь ласка, як Надежда Савченко оцінювала условия содержання українських пленних?
Ну, хвора люди. Я содержание ничего не сказала. Она пыталась опять ребятам внушить надежду на то, что ребята скоро будут на свободе. Но когда ребята адресовали ей этот вопрос, когда, она, к сожалению, так на него ответить не смогла. Главное, чтобы вот это посещение надежды не стало их последней надеждой. Сейчас я скажу, кто это. И Украина наконец-то взяла на себя обязательства и выполнила 6-й пункт. Все-таки уполномоченная Порошенко или это так визит? Нет, это ее частный визит, это ее была частная инициатива. Она хотела убедиться, она хотела посмотреть и как бы подтолкнуть украинских властей к выполнению минских договоренностей. Ну, мы надеемся, что это будет. Це була Дарія Морозова, так званий омбудсмен ДНР. Розумієте? Тобто така собі Ніна Карпачова. Їхня. Ну, мене, знаєте, вона вже у нас не є омбудсмен, у нас вже інша, але... У мене, знаєте, питання на рахунок, що як сміливо Надійка висловлює про окуповані території. Брифінг закінчено. Я, знаєте, це б'є мене прямо в серце. Ви не дарма акцентували на початку нашої розмови Герой України. Це її звання, ну, це капець. Це статус, який в неї є. Це просто капець. Я навіть не знаю. От, знаєте, от, все рівно я ще раз кажу, що я обдумаю цю ніч і позбавлення депутатської недоторканності, притягнення до кримінальної відповідальності за державну зраду. Ну, знаєте, тут звання Героя України, тут змагалися якраз Юлія Володимирівна і Петро Олексійович. Якщо одна взяла в список номером один, хочу нагадати, то Петро Олексійович поспішив одразу ж нагородити героєм України. Так що це змагальність політична, це кон'юнктура, а ви як хотіли? А я хотів би, щоб все ж таки всі, хто повертається з полону, проходили поліграф. От я б хотів би. Це, знову ж таки, питання виживання моєї держави, нашої з вами держави, моєї держави. України. України. Бо держава – це для мене країни, трошки інше. України. Так. України. Тому при всій, там, є моменти різні, при яких потрапляють в полон, але по надії ми точно поспішили, всі поспішили, особливо президент. Підбиваємо підсумок, значить, нашого голосування. Як ви ставитеся до вояжу Надії Савченко в Ордло? Нехай там і лишається, вважаю, 85%. Свої голоси віддали 275 глядачів. Я думав, голосування буде жвавіше, тому що тема така ніби гаряченька. Але, бачите, тут ставлення до Надії Савченко є... Ну, очевидно, це може бути показове ставлення. Тобто, що стільки людей голосує. Знаєш, є прислів'я у нас, що не чіпай і, власне, не буде... Не буде воняти. Так. Може через це. Нехай там і лишається 85%, де вона купила цей тур. 12% – це сміливий та гідний вчинок, так вважає. 1% – поїхав би з нею, 0% – бажаючих їхати з Надією Савченко. І завершуючи сьогоднішній ефір, розумієте, все у нас якось трошки дивно. Я за мир. Я хочу, щоб настав мир, щоб скінчилася війна, щоб не було окупованих територій, щоб не було біженців. Я за те, щоб Крим набув статусу кримсько-татарської національної автономії. І це теж ваша робота депутатів, якщо у вас вистачить клепки розуму, надати національну автономію кримським татарам, яких вистачає потенційно в світі, для того, щоб було надано, власне, цю землю, яка є для них батьківщиною, іншою вони не мають. Але в такому світі, в якому нас трошки викривленому, у нас вистачає ще... місця для жартів і з боку народних депутатів. Є такий народний депутат Юрій Береза, а є інший Береза, Борислав Береза, який приходив до нас на ефір. І от він сьогодні блукав Верховною Радою, є фоточки, зробив собі ждуна з ним і блукав. Власне, можемо подивитися ці слайди на завершення вже програми, тому що я хочу нагадати, що сьогодні депутатів на кінець засідання було близько 30 людей у сесійній залі. І, власне, от цей тролінг Борислава Берези, він був присвячений цьому. От він цього ждуна вже не знав, куди притулити. Притулив на трибуну.
Далі. До речі, це він робив під час перерви. Це він під час перерви робив. Спілкувався, очевидно, в ложі урядовій із Ждуном. От, знайомив, значить, із колегами-депутатами Ждуна. З Южаніною, та, яка сьогодні у нас є героїня. Знову таки, депутатам нема що робити, вони люблять фотографувати все, що відбувається в залі. Селфі лупашить, знімати. О, от, познайомив з Сергієм Лещенком. Депутати на роботу повернуться 14 березня. Це все, що я хотів сказати в завершенні нашої програми. Вам дякую, що ви прийшли, дали коментарі. Натхнення вам і наснаги в ухваленні правильних законопроєктів заради країни, а не держави. Ви дозволите мені що підбити? Ви? Ну, я вам просто... підбити підсумки? Ні, ви хочете сказати останнє так, слово? Я хочу сказати слово. Ох, навчений же ж ви. Ні, я просто скажу, що не знаю, як хто буде відпочивати. Ну, наприклад, для мене жаркіша починається пора, от якраз з понеділка. Тому що мені треба проїхати по передовій лінії, поспілкуватися з хлопцями. Ви фотозвіти батькам не забувайте надсилати, тому ні, що якщо так, вони за вами в Раді стежать через канал Рада, ні, то ні, тут... Ні, якраз очевидно... батьки не хотів би, щоб знали, де я перебуваю. Тому що перебування на передовій в мене, ну, знаєте, телефони в одну сторону та і в іншу, це не є публічно. Якраз ця робота не є публічною, вона є особистою. Побувати в сім'ях загиблих в полку Дніпра один, поспілкувати. Питань досить багато, все встигнуть. Дякую за те, що прийшли. Все ж таки останнє слово буде за мною, тому що я маю сказати, що ви маєте нас дивитися, можете нас дивитися на YouTube-каналі UMN в мережі lanet.tv і так само незабаром вже наступного тижня на платформі Megogo. Не забувайте підписуватися на наші YouTube-канали, так само стежте за нами в соціальних мережах Facebook, Twitter і на телеграм-каналі skripin.ua. Ви будете дізнаватися про останні оновлення або несподівані прямі трансляції. Дякую, що дивилися нас, дивилися добре, дякую, що були з нами. До зустрічі.